Як гриби після дощу. У Рівному, куди не глянь, різнобарвні кіоски та павільйони у вигляді стаканчика, кукурузки та інших форм. І неважливо, в центрі чи на окраїні міста. Здебільшого, такі малі архітектурні форми встановлені незаконно, три з яких – кіоски на вулиці Пересопницька, що поблизу базару. Їх намагаються знести вже вдруге, бо вперше машини загородили проїзд. Нарешті домовилися із власниками кіосків, пояснили, що це порушення закону. А вже сьогодні вранці спецтехніка без перешкод потрапила до незаконних мафів. Власник одного з мафів, який ще вчора переконував у законності споруди, сьогодні смиренно допомагає комунальникам зносити свій кіоск. Він зізнається, і справді необхідних документів в нього не було. Якщо вчора рахунок був 1-0 у нашу користь, то сьогодні 1-1. Прийшлося здатися. Взагалі, ми документи, які ми пробували робити, наприклад, технічний паспорт, він не доведений до кінця, тобто я не зміг його зробити. Належних документів немає, ну що боротися. Інші власники кіосків теж не пручаються, бо ж їм кіоски доставлятимуть туди, куди й попросять самі ж підприємці. Ми пішли сьогодні на зустріч, просто в результаті переговорів таких, щоб успішно завершити демонтаж, тому прийняли таке рішення колегіальне, я порадився з міським головою, тому пішли на зустріч. Ще у 2015 році міськвиконком визначив перелік об'єктів, які потрібно знести. Частину з них демонтували ще в минулому році. Це було декілька гаражів черепашок. На черзі – кіоски для дрібної торгівлі. Рішення прийнялося ще у 2015 році, тому ми зобов'язані його виконати. Все-таки в місті треба вже наводити порядок. Боротьба із незаконними мафами хоч і розпочалася із запізненням, проте наробила чимало галасу. Підприємці, які встановили свої торгові кіоски проти букви закону, тепер залишаться без безробітку. Інеса Пославська, Анна Львова та Роман Мельничук. Новини Рівного.